завжди оточує нас тими людьми, з якими нам необхідно зцілитися від своїх недоліків. Кожна людина, що з'являється в нашому житті, – це вчитель. Хтось вчить нас бути сильнішими, хтось мудрішими, хтось вчить прощати, хтось бути щасливим і радіти кожному дню. А хтось зовсім нас не вчить, просто ламає, але від цього ми отримуємо досвід. Не берімо близько до серця негатив. Поки ми його не приймаємо, він належить тому, хто його приніс. Все, що відбувається, завжди так, як потрібно, і тільки на краще. Найдорожчих нам людей ми носимо постійно з собою, подумки і у серці. Важливо пам'ятати ці речі. Нехай Господь береже вас. Дякуємо йому за кожен прожитий день, за його дії, за його присутність, за людей поруч щодня.